Зима не за горами, а ціни на газове опалення ростуть шаленим темпом. Як зігрітися в холодну пору року? Про це вже сьогодні думають влада і мешканці Рівного. Аби відшукати альтернативу газу, у центрі Рівного розгорнулася виставка енергозберігаючих технологій. Так, фірма МЕКА пропонує містянам керамічні теплові електропанелі. Вони забезпечать економію не лише енергії, а й коштів. Я б радив задуматись над тим, чи йти в супермаркет купувати, скажімо, калорифер або так званий дуйчик, який споживає 1,5-2 кВт, або масляний обігрівач за 2,5 споживання, 2,5 кВт, коли йде перенагрузка. Все рівно більшість людей йдуть і перед зимою купують щось для догріву, враховуючи, що нас заставлять всіх економити температурним режимом, подачею газу, ще чогось. Тому пропонуємо ці панелі в якості догріву для пересічних. Чому? Бо вони споживають, найменше споживання – це 370 Вт на годину. Цього, повірте, в два рази порівняно з іншим електричним опаленням, це в два рази менше. Ця технологія в Рівному не нова. Її випробували заклади як бюджетної сфери, так і житловий сектор. Керамічні теплові панелі не бояться перепадів напруги, тому їх можна залишати без нагляду, чого не зробиш зі звичайними електрообігрівачами. Влаштовані як повністю система опалення, не як додаткове опалення, і його достатньо на нашу зиму абсолютно використовувати. Комбінуючи його можна так само через двохзонний лічильник, використовуючи різні тарифи, коли люди на роботі, вони там менше опалюються, прийшли додому терморегулятором, все виставлено, вдома тепло, гарно, комфортно. Що ж до гарантійного терміну виробника, то він складає 5 років. Фірма МЕКА пропонує від себе ще 5. Загалом керамічні теплові електропанелі можуть працювати не менше 30 років.